На ринку «Урожай» згорів магазин будівельних матеріалів. Пожежа сталася вночі з суботи на неділю близько 3-ї години. Вогонь гасили 30 рятувальників. На місці події побував наш репортер Роман Гах. Це все, що залишилось від магазину будівельних матеріалів, що на ринку «Урожай», який горів вночі 17 лютого. Площа згорілого магазину – понад 400 квадратних метрів. Сума збитків ще не підрахована, кажуть у Вінницькому обласному управлінні надзвичайних ситуацій. Повідомлення про цю пожежу надійшло за 10 хвилин на 3-ю ночі. Було повідомлення, що горить магазин будівельних матеріалів. Перший підрозділ, який прибув терміново на виклик, оцінив обстановку і побачив, що будівля повністю охоплена полум'ям. Тому було прийнято рішення оголосити підвищений номер виклику, і до місця події було направлено усі підрозділи міста Вінниці. Загалом у ліквідації цієї надзвичайної події брали участь 36 рятувальників та було залучено 6 одиниць пожежно-рятувальної техніки. На щастя, ніхто не постраждав, обійшлося без жертв. Причина цієї події встановлюється. Врятовано матеріальних цінностей на суму понад 200 тисяч гривень. Сусідні приміщення не загорались? Вдалося врятувати якраз завдяки правильної організації пожежогасіння. Було врятовано споруду, яка впритул знаходилась до цього магазину. Орендарі приміщення від коментарів відмовились. Роман Гах, Володимир Гір'явенко, телеканал «Віта».